закидай руку. Ні, давай тоді ногу назад. Пузом лягай, ногу закидай. Стрибай, доця. Ой, я стрибати не вмію. Отак, так. Давай, тепер повзай на пузі. Сповзай, я тримаю тебе. Пока. Напружуй ножки. Напружуй, кажу. Давай, пускайся. Фу, блін. Первый пошел, иди трусись. Тепер Ярослав. Та там трохи мені легше буде. Ну добре. Перекидай ногу і сповзай. Марія, ваші відчуття давай. Від цього Марія, гарного польоту. Подожди, Марія, встань. Напружуй. Пускай. О, слава Україні!